У Вінниці збільшилась кількість чергових дитсадків. Наразі малеча може відвідувати 15 садочків. З них 12 комунальні, 1 державний та 2 приватні. Хоча інші садочки теж працюють. Тільки якщо ці працюють офлайн, то ті працюють онлайн. Тобто навчання дітей, виховання дітей тільки в дистанційній формі. Візьмуть дитину до чергового садочку, якщо батьки працюють та до війни маля відвідувала будь-який заклад дошкільної освіти. А батьки з заявою і свідоцтвом про народження могли прийти в садочок, який є близьким до місця розташування їхньої домівки чи роботи, як зручно, і дитину туди мали взяти. Тільки теж при обов'язковій умові, якщо батьки працюють. Чи вона однаково стосується чи наших жителів Вінницької міської територіальної громади, чи внутрішньопереміщених осіб. Навчора було більше 1000 дітей у чергових садочках, із них 16 дітей із числа внутрішньопереміщених осіб. Відкрити усі садочки наразі неможливо, каже директорка департаменту освіти міськради Оксана Яценко. Адже до закладу беруть стільки дітей, скільки вміщує бомбосховище.